Попри все, вони разом та підтримують один одного у складні часи. Завжди галасливо та людно в будинку сімейного типу родини Орленків. Там виховують 9 дітей, які залишилися без батьківського піклування. Під час війни до родини влаштували ще 2 хлопчиків. Історія цього дитячого будинку сімейного типу почалася з бажання доньки Тетяни і Петра. Дівчина мріяла про сестричку. Так у родині з'явилася Олександра. Потім сім'я поповнювалася чи не щороку. Як нині живе багатодітна родина – далі у сюжеті. Пані Тетяна – мати-вихователька одного з будинків сімейного типу у Дніпровському районі. Розповідає, її війна застала на лікарняному ліжку. Жінка терміново повернулася додому, там на неї вже чекали. Я приїхала з лікарні, то мені, звісно, дуже я… Нас тут хоч і тихо було, але мені не було коли скучати. І думати за війну. Мені треба було на кухні там все время. І, ну, що таке цікаве? І всі приїхали, всі. І з коледжі поприїжджали, всі. І Саша, ця перша, що наша прийомна, з сім'єю приїхали сюди. У нас тут було скільки, що і на полу навіть спали. Готувати на велику родину допомагали дівчата. По господарству, а воно у родини теж чимале, частіше поралися хлопці та 14-річна Маргарита. Дівчина згадує, як переживала перші дні війни. Перший день удивилась. У нас тут на очередь на заправку була велика, папка теж їхав, стояли все. Папка сказав, що краще телефон заряджати, може світ виключити. Сказала, все буде добре, треба боятися, все таке. Та й брат мій рідний. Писав мені, теж підтримував. Пізніше великим родинам почали пропонувати евакуюватися. Їхати треба було за кордон, подалі від загроз ворожих обстрілів та повітряних тривог. Пропозиція надійшла і родині Орленко, проте погодилися на неї не всі. Вдома залишилися 3 найстарших хлопців, разом з ними і батько-вихователь. У мене ж хлопці залишились вдома. Хлопці ж не схотіли їхати в Турцію. Кажуть, ми не хочемо в Турцію. 3 було, ну вони ж здорові вже хлопці. То вони за мною все время були. Не скучно було. Хлопці допомагають, і їсти зварять як треба. Ну все допомагають. І корову здають. Я там не співаю, вони здоїли корову. Частина родини Орленків, що поїхала, згадують, пробули за кордоном майже півроку, аж поки діти не почали проситися додому. Кортіло повернутися в Україну і 22-річній Аріанді. Дівчина у цій родині вже 11 років. До мами й тата, саме так вона називає Тетяну і Петра, з перших днів прикипіла всім серцем. Спочатку було все вроді би хорошо, Турція, класно. Ну, потім якось так вже додому хотілося. Вже і папку побачити хотілося, і на учобу вже хотілося. Після повернення, каже пані Тетяна, замовила дітям закордонні паспорти, аби мати змогу убезпечити їх у разі чого. А ще родина поповнилася. Тимчасово прийняла до себе 2 хлопців зі Скадовська Херсонської області. Кажуть, бабушка вмерла, заберіть дітей, тьоть Таня, заберіть дітей, тому що підуть на інтернат. Я в обласну службу звернулася. І мені знайшли, з якої вони там в Кривому Рогу, з Терновської служби. І, ну, я ж не знала спочатку, що потім вже мені сказали, що їх не можуть зараз влаштувати, бере тільки на повне, ну, тимчасово влаштовані. На Дніпропетровщині мешкає 500 000 людей, з них майже 2000 виховуються в прийомних родинах, зазначають в обласній військовій адміністрації. Дуже важливо підтримувати родинні зв'язки, так, щоб діти мали можливість виховуватися в сімейних формах. Таким чином в нас в області сформовано 189 дитячих будинків сімейного типу, 299 прийомних сімей, в них знаходиться майже 2000 дітей. Наразі через війну майже 100 великих родин з області виїхало в евакуацію за кордон, 54 – за межі регіону. Майже 60 залишаються на Дніпропетровщині. Ольга Величко, Вікторія Вахрушина та Богдан Черевко. Open News, телеканал «Відкритий».